Це територія майбутньої відпочинкової зони біля центральної площі під Волочиська. Волонтери викорчовують бур'яни та прибирають сміття. Серед них Юлія Ярощук із Запоріжжя. Це дуже атмосферно, це дуже мотивує, тому що тут люди дуже заряджені. Вони приїжджають з усієї України, щоб зробити щось для цієї громади. Люди хочуть змінювати свою країну, хочуть жити в своїй країні і хочуть її будувати, а не їхати кудись. І це дуже мотивує. Координаторка місцевої команди Мар'яна Кузьмін розповіла, у Підволочиську волонтери працюватимуть 2 тижні. Ми бачимо один з об'єктів, який робить цей бур, це облаштування скверу, облаштування громадського простору для дітей, молоді, людей літнього віку. Крім цього громадського простору, ще є 2 локації. Це є облаштування осе для 2 сімей. Одна сім'я знаходиться в селі Росоховець, це внутрішньо переміщені особи з Донецька, які придбали хату, і там ми їм облаштовуємо, а саме утеплюємо повністю хату. А ще одна сім'я знаходиться тут, в Підволочиську. Там ми облаштовуємо кімнату для дівчинки Юлії, яка з інвалідністю. А це будинок місцевої жительки Любові Галіцейської. Жінка розповідає, мешкає тут з донькою, яка має інвалідність. Каже, дім старий, йому майже 100 років, а грошей на ремонт не вистачає. Я отримую 2000 пенсії на малу, мені не вистачає, щоб зробити ремонт. Просто що, мушу возити її до школи, і кожні кошти йдуть на дорогу, харчування, ну і газ дорогий, що треба заплатити. Дякую, що приїхали, що допомагають робити ремонт, бо я б того не зробила. Ремонт в оселі Галіцейських роблять 4 волонтерів. Сергій Тимошенко приїхав з Нових Санжар, що на Полтавщині. Ми хочемо зробити її насамперед затишною, комфортною, щоб в ній можна було себе почувати от на своїй території, от щоб максимально комфортно, максимально теплою, затишною. Яким родинам допомагають волонтери, розповів менеджер проєкту Едуард Коношенко. Ми зазвичай беремо родини, які багатодітні, або в родині є учасники АТО, або ж діти з інвалідністю, і або родини з складними життєвими обставинами. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.